З нами Віта Думанська буде, координаторка руху «Чесно». Пані Віто, вітаю вас. Вітаю вас. Будемо говорити про події, які відбулися в парламенті. В контексті корупції, звісно, будемо про це говорити. Адже для 90% українців, про це свідчить опитування, корупція є чи найбільшим бичем, взагалі, і ворогом номер один. І рівень до корупції, нетерпимість до корупції в суспільстві неймовірно висока. І в той же час це не зупиняє ні потоки, ні схеми. Ми бачимо, що це все продовжується і продовжується, і продовжується. На ваш погляд, от як зупинити це? Коли настане цей розрив між запитом на подолання корупції і, власне, здоланням самої корупції? Віть, запит на подолання корупції в українців традиційно завжди високий. Тобто, якщо ми глянемо соціологію навіть 10 років назад, то тема корупції в топі. Зараз він посилився ще й темою запиту на справедливість. І тому кожен корупційний скандал викликає такий суспільний резонанс, таке бурхливе обговорення. Якби ви мене спитали, ви питаєте, як це зупинити, знаєте, в мене відповіді нема. Але є інструменти, які непогано себе рекомендували для того, щоб хоча б контролювати нелегальне збагачення. Тобто парламент вчора в першому читанні прийняв закон про відновлення електронного декларування. Відразу скажу, що це ще не така перемога, бо це тільки перше читання, але це дозволило нам виконати запит міжнародних партнерів, тому що ми пам'ятаємо, що ми як країна обіцяли до кінця липня відновити декларування. Наразі маємо майже кінець липня і прийнятий закон тільки в першому читанні. З того, що ми спілкувалися з нардепами, є розуміння, що все-таки там в першій половині вересня, можливо, в другій половині вересня його ухвалять. Звичайно, є низка дискусійних положень, але тим не менше це такий важливий крок, який в сторону подолання корупції. Це до вашого питання. Пані Віто, тобто це, виходячи з ваших слів, це вимушений крок, адже до цього півтора роки та сама президентська фракція відмовлялася це питання виносити на загал і приймати рішення з приводу е-декларування. Тільки під вимоги вже Міжнародного валютного фонду повертаємо цю норму. Але знову ж таки, якщо ця норма тепер провалена, в терміни провалені, це якось позначиться на Україні в перспективі, в домовленостях нових з Міжнародним валютним фондом і з нашими партнерами? Я думаю, що цю норму, що той крок, який ми зробили, тобто прийняли закон в першому читанні, Міжнародним валютним фондом буде зараховано як повністю визначений це індикатор, так, але як фактично велика його частина. Тому тут залишається, особисто мені цікаво, чи будуть якісь спроби погіршити цей законопроект, бо ми розуміємо, що далеко не по всіх пунктах серед депутатів в Раді є консенсус. Тобто їм не подобається те, що їм треба декларувати місце проживання. Тобто не вдасться сховати. Є там питання до того, як робити оцінку майна. От зараз цікаво, чи буде конструктивна взаємодія, поправлять закон і ми приймемо в другому читанні, чи почнеться поправковий спам, ми знаємо, коли можуть подати 2-3 тисячі правок для того, щоб заблокувати важливу ініціативу. Тому зараз особисто я і чесно ми чекаємо на те, щоб зрозуміти, який буде закон до другого читання, з одного боку. З іншого боку, люди чекають, що з'являться у публічному доступі декларації і народних депутатів, і урядовців, і працівників Офісу Президента, для того, щоб подивитися, що ж там. Нагадаю, що в цій версії закону доступ до реєстру буде публічним, тобто ми зможемо бачити цю інформацію. Звичайно, не буде вказано, в якому місті знаходиться той чи інший об'єкт нерухомості, і не будуть вказані пов'язані люди. Але, тим не менше, загальний стан набуття майна, зміну майнового стану можна буде подивитися і можна буде співставити навіть з попередніми роками. Тобто те все, що цікавить людей, чи збагатилися наші посадовці і наші народні депутати за час війни,
ми зможемо побачити уже там буквально через кілька місяців від того, як набере чинності закон. Тому що, нагадаю, законотворці дали 90 днів для того, щоб подати декларації за попередні роки. Це за 21 і за 22. Якщо закон набуде чинності в вересні, то десь під Новий рік ми вже отримаємо доступ до реєстру і будемо бачити цю інформацію. Тому що наразі близько 7% народних депутатів тільки подали електронні декларації. Там в цьому декларуванні ще означені і військові. Йдеться про військових, які були державними чиновниками і зараз стали військовими. І чи це взагалі мова про всіх військових, в тому числі солдатів на передовій, які повинні будуть заповнювати декларації, коли повернуться із виконання бойових завдань? Ну, дивіться, в нас були переліки посад, які підлягають декларування. Тобто, якщо хтось з цього переліку пішов до війська, ця норма декларування стосується їх. Я бачила в інтернеті досить багато обговорень з приводу військових, і обговорюється воно в двох ракурсах. Перше, якщо ми дозволяємо військовим не декларуватися, то що ж буде з декларуванням воєнкомів? Оце останні нашумівші скандали із одеськими воєнкомами, із рівенськими, львівськими. Так, там мало не в кожному і донецькими, в тому числі, центрі є до них питання. Так, тому бачила дискусії із Радіною, це голова комітету антикорупційного, які обіцяють до другого читання якось врегулювати питання воєнкомів, щоб воєнкоми декларувалися обов'язково. А другий ракурс, який обговорюють з приводу військових, це те, чи не заважають наші посадовці масово кинутися до військових, отримати посвідки УБД для того, щоб відтягнути своє декларування. Не думаю, що це буде історія масова. Ми теж вчасно робили дослідження, буквально по кілька відсотків депутатів зради беруть зрад обласних обласних центрів або облрад беруть участь у бойових діях і служать в ЗСУ. От тому я не очікую, що це станеться такий прям масовий бажання натягнути на себе військову афіліацію для того, щоб не декларуватися. Ну, зрештою, в тому самому законі можна просто нормою означити конкретно, які посади, в тому числі військові, там заступники військових чи там представники центрів комплектації. Це ж можна вказати словами конкретно, щоб не підвішувати в цій ситуації, або ще не вгаляти додатковий стрес солдатів, які сидять зараз в окопах і думають: «Боже, я тут зараз воюю, мені тут на голову зараз міни, гранати летять і снаряди, все, що тільки в москалів є». А тут мені ще каже рідна держава: ну почекай, хлопчику, ти коли звідси вийдеш, ти ще маєш декларацію мені здати. Дивіться, це однозначно треба врегулювати, і не тільки це питання. От до другого читання там є низка норм, яких треба або конкретизувати, то, що я казала про оцінку майна, тому що дуже багато питань до того. Тобто, у нас інститут оцінки працював не так добре. І щоб не могли використовувати занижену оцінку для того, щоб прикривати щось, що не декларується. Питання військових теж треба врегулювати. Але якщо зосередитись на позитивних якихось моментах, то фактично відновлено не тільки сам компонент подання електронних декларацій, але й відновлена можливість НАЗК перевіряти ці декларації. Нагадаю нашим глядачам, що не просто депутати і посадовці не були зобов'язані подавати, але від НАЗК забрали повноваження перевіряти ці декларації. Наразі ця функція відновлена, тому після подання декларації чекаємо результатів від НАЗК. Цікаві там будуть дані, очевидно, наведені, тому що корупція, в принципі, залишається, ми вже говорили про це, одним із найбільших бичів, зокрема, і не тільки фінансова, і політична корупція. От на ваш погляд, те, як показово покарали депутата Арістова, навіть до кримінальної справи вже справа дійшла, і там будуть ним займатися. І це з одного боку. І те, як не покарали Миколу Тищенка за Таїланд, те, як не покарали Андрія Холодова, який зараз десь там по Європам катається, того самого Дубінського, який зараз у Барселоні, невідомо кого від чого рятує, Торохтія, який у Європі, Людмила Марченко, яку зловили на хабарі. Тобто є цілий сум за останні там, не знаю, там кілька місяців інформації, які з'явився по депутатам. І є конкретно один депутат там Арістов.
Арістова – це що? От відправили як жертву на заклання? Тобто виходить, що цього от пустили під укіс, а порешті що? Питання просто підвісили? Тоді для кого така показова боротьба із корупцією, як ми спостерігаємо? Ну, дивіться, ми маємо, і це вже ну, не цей перший випадок, маємо яскраві приклади точкової реакції. От тобто стається щось, скандал, реагуємо. От з Арістовим скандал, він написав заяву, вигнали, відголосували, забрали мандат. Так, пам'ятаємо Тищенко. Тищенко досі залишається в парламенті, але на оцій популістській хвилі, щоб вирішити питання Тищенка, ми пам'ятаємо, що запровадили обмеження на виїзд усіх депутатів, і під це попали депутати місцевих рад, особливо жінки, що спричинило хвилю складання мандатів. Тобто точкова невиважена політика, яка базується на таких от яскравих скандальних моментів. У мене немає відповіді, чому така непослідовність, чому не чіпають Дубінського, який вчинив ту ж саму історію, маніпулятивно виїхавши начебто для лікування батька, а натомість поїхав до океану розважатися з своєю дівчиною. От чому непослідовність, не можу вам відповісти. Можливо, про певні ролі в партії і значення для партії. Тому що на Дубінського було чимало скарг з боку Київської області про його спроби впливати на політику в облраді. Тобто і виборці, і громадські організації багато про це скаржились. Проте відповідної реакції немає. Ну це знову вкотре говорить про слабкість інституції, тому що з одного боку виходить, що це просто система вручного такого собі управління, розподілу, кого покарати, а кого не покарати. Тому що якби ця система працювала загалом однаково для всіх, то не було б тоді оцих очевидно вибіркових прізвищ, когось, от як Торохтія, наприклад, можна випустити, він собі спокійно, чи Холодова, які спокійно собі живуть в Європах і почуваються сухо і комфортно. Ну, а Арістова, я не захищаю на даному випадку Арістова, просто констатую факт, Арістова за такий самий проступок можна позбавити мандата та ще й і кримінальну справу завести. Одним виходить... Він сам заяву написав, тут важливо уточнити. Яка різниця? Головне, що у нього є кримінальна справа, і тепер йому треба буде ходити на допити, а решті на допити не ходять. Тому що їм там сухо і комфортно в Європах. Минулого тижня про дискусія про витрачання грошей місцевими органами влади, державними органами влади через закупівлі ProZorro підняла досить таку бурхливу хвилю. Президент з цього приводу висловився, сказав, що варто гроші витрачати ощадливо і правильно, визначаючи стратегічні задачі і ставлячи пріоритети. От якісь там 3-4 дні побачили на ProZorro чималу кількість запитів на закупівлю дронів, а потім знову все затихло і знову повернулося до закупівлі товарів, послуг, які не пов'язані з війною, з обороною. Одним словом, такий, знаєте, був ніби тест на міцність. От як відреагує там суспільство? Ага, суспільство погодилося, що все нормально. Далі можна відкотитися назад. Я зараз запитів на тендери десь від мільйона і вище, ну знову кількість збільшилася в рази, а дронів зменшилося. Що, знову ж таки, відбувається з тими з державними фінансами? Як от взагалі тут внормувати позицію? Як знову привести всіх до тями? Дивіться, тут не все так однозначно. Це, звичайно, дуже погано в останньому контексті. Так. Але ми маємо розуміти, що відбувається. Держава і витрати на оборону – це витрати з державного бюджету. Коли ми говоримо про те, що містам забороняють витрачати кошти на щось, це намагання перекласти видатки з місцевого бюджету на плечі громад. Тобто частину державного бюджету, щоб фінансували місцеві бюджети. Ну, видатки, щоб фінансували місцеві бюджети. З одного боку, це трохи небезпечно, тому що це підриває фінансову стійкість у громадах і руйнує ці принципи децентралізації. Ми це розуміємо, так? З іншого боку, якщо ми дивимося перелік закупівель громад, там дійсно є ті закупівлі, які виглядають, ну, принаймні, скажімо так, м'яко, неактуальні у час війни. Тому тут, швидше за все, державний бюджет мав би переформульовуватись, переструктуровуватись для того, щоб забезпечити закриття тих воєнних потреб, які ми маємо, а місцеві бюджети мали би зважено підійти до витрачання коштів. Але, знову ж таки, через оцей скандал руйнувати принципи децентралізації, перекидати, змушувати
громади фінансувати те, що ми мали фінансуватися з державного бюджету, це теж не ок. Спасибі за коментарі, Віта. Віта Думанська була з нами, координаторка руху «Чесно». Говорили про витрачання грошей, про корупцію.